Да чтобы вы так все контролировали. У вас везде рука на пульсе, Сергей Васильевич. Ну мне хоть не рассказывайте. На останній конференції про союзні компактного водопостачання я отримав доручення від трудового колективу представляти їхні інтереси міської раді Кривого Рогу. Я маю перед собою петицію, читаю, що тут вимога петиції перевірити законність укладеного договору оренди, що міська рада звернулася до відповідного органу щодо цього і щодо того, має чи не має місце факт розриву цілісного майнового комплексу. Може керівник відповісти Кривбас про водопостачання? От в петиції сказано щодо розриву договору оренди та виданий на його підставі наказ про скорочення. Оренда, майна, передача чи взяття майна в оренду не є само по собі підставою для наказу про скорочення. Що є підставою наказу про скорочення? Хочу нагадати вам аналогічне питання, ви мені задавали на попередній комісії. З цього питання я вам відповів, так, він є. І вам можу ще раз сказати, так, він є. Ну, назвіть його. Кожну комісію одне те питання ви задаєте. І які саме зміни там у ньому зафіксовані? Зміни в виробництві, є наказ. Якщо він вам цікавить, напишіть запит. В тому-то і проблема цієї ситуації, що ніхто не пише жодних запитів. Ви прийшли на розгляд петиції, ви читали, що тут написано. Я депутат, я прийшла розглядати петицію, і питання в ній порушені. Ось порядок розгляду петиції. Тут написано, що комісія розглядає порушені у петиції питання. Я ж вас не запитую про ваше особисте життя, я запитую про питання, порушені в петиції. По-перше, хочу наголосити, що це зовсім знаходиться поза зоною правового поля. Який орган взагалі і якою процедурою, в якому процесі передбачена перевірка договорів оренди? Ну, це з правової точки зору, це не має жодного сенсу. І по-друге, чим передбачена взагалі зупинка договору? Не існує такої процесуальної дії взагалі. Це може зробити виключно суд в рамках розгляду якогось провадження по справі. Тобто взагалі сама вимога петиції, вона поза межами правового поля знаходиться. Це ми витрачаємо час. Я хочу, щоб була створена комісія від міста, щоб вона подивилася, що ми придбали, на яких умовах, щоб потім не прийшлося відматувати обратно. Значить, відповідаю. Моя позиція і як депутата, і як чоловіка, я за те, що водоканал взяв в оренду і тепер подача води городу, жителям города, будет идти от одного предприятия. И это предприятие подконтрольно жителям города. Вот я за это. То, что... Жителям города? Это не совсем одно и то же. Скажите, пожалуйста, перед тем, как відбулася ця процедура, чи здійснювалася оцінка майна, переданого в аренду, яким суб'єктом господарювання? Ви путаєте поняття. Договір оренди підписує фонд державного майна. Процедуру оцінки в процедурі оренди здійснює фонд державного майна. Тому ви своє питання задаєте взагалі не за адресою. Який суб'єкт здійснив? Чи суб'єкт господарювання? Та я не є суб'єктом, самої процедури оренди. Таке впечатлення, що один чоловік от це не крізь. Процедуру оренди, в процедурі оренди здійснюється оцінка суб'єктом оціночної діяльності. Я не договорю. Ви зададите питання, потім не слухаєте. Та ні, просто ви перебиваєте всі. Мене перебили. Андрія Валерійовича перебили. Ну, тільки ви у нас по суті говорите. Так, зараз. Так, не перебивайте, пожалуйста, пускай відповідає. Наталя Васильевна. Виконується суб'єктом оціночної діяльності на підставі конкурсу, проведеного Фондом державного майна України. Я не є Фонд державного майна України, я не проводив цей конкурс. Я вас хочу попросить озвучить на как руководителя предприятия, в каких обстоятельствах сейчас находится передача, слияние ваших двух предприятий, в чем напряженность, почему сложилась такая, ну, почти криминогенная обстановка. Колотнеча існує виключно в Фейсбуці та в Вайбері між колишніми працівниками. В реальному житті колотнечі вже не існує. Тобто процес переходу йде. Якби, хочу одразу наголосити, що я спочатку вважав Миколу Юрійовича фантазером, який щось там придумує. Тепер я розумію, що в нього просто перевернуті дані, які не відповідають дійсності.
На сьогодні Криворізька міська рада, чому петиція створена взагалі, повинна чи підтвердити, чи спростувати саму законність процедури, що відбулося. Ну є багато питань. 10 років оренди. Не дай Боже, ну ми приймемо рішення, проголосуємо, потім з'ясуємо, що цілісний майновий комплекс розірвано. Є якісь чисельні порушення, чи що інше. Як ми будемо виглядати? Ми що, крадено будемо брати на баланс? Чи з порушеннями? Невже важко створити не тільки комісію по захисту тих працівників, які переводяться на водоканал, а саму процедуру? Ми беремо 2000 об'єктів. Їх потрібно оцінювати. Ми взагалі є засновниками комунального підприємства. По факту міська рада бере на баланс як власник комунального підприємства, засновник це все. Нам що, важко вивчити, надати правову оцінку хоча б для себе? Но ми не можемо втручатися в хазяйственну діяльність. Это один момент. Второй момент. Мы не можем зайти на государственное предприятие и делать там проверки. Это превышение полномочий. Идет обычный нормальный рабочий процесс по водоподготовке, по транспортировке, по водоочистке. Нет и не существует никакого накала страстей. Люди выходят на работу, люди работают, люди выполняют свои обязанности, люди получают заработную плату. На сегодня в отделе кадров Кривбасводоканала зарегистрировано уже 250 заявлений от работников КПВС, желающих продолжить свою трудовую деятельность в Кривбасводоканале. 152 человека уже приступили, работают, довольны своей работой, довольны коллективом, довольны теми условиями, которые мы им обещали, которые им даем, и спокойно выполняют свою задачу. Какая средняя заработная плата на предприятии? Средняя заработная плата порядка 7 тысяч гривен. Люди задействованы, у нас есть диспетчерские службы, которые работают круглосуточно. Около 10 тысяч гривен, это бригадир с 6-м разрядом. А на руки сколько получают? Это на руки. В петиции было написано, что ожидается повышение тарифов на ваш продукт. Отразится ли повышение заработной платы в тарифе? Ну или есть еще какие-то моменты? Ну, у нас уже с нового года действует новая галузевая угода, она единая по стране, да. У нас с декабря месяца повышение стоимости электроэнергии. Тем не менее, мы остаемся на уровне тарифа, который мы утверждали, по которому проходили громадские слухания в 2016 году. Рішення Фонду державного майна правильне і законне. Петиція повинна бути відхилена на сесії міської ради і на цьому закінчити всі розмови.